До благодійного музичного концерту «Все буде Україна» долучилося 5 виконавців, які були учасниками 12-го сезону «Голос країни». Найсимволічніше, що музиканти народилися в різних регіонах, кажуть організатори, а нині об'єднані одним туром. Тож на імпровізованій сцені запалювали гурт співбратів з Чернівців, Максим Бородін з Запорізької області, Анна Кінзерська з Чернігівщини, дует «Туттаун», учасники якого з Києва та Донецька, а також Марта Лепчей з Ужгорода. Саме Марта Лепчей і відкривала концерт. Це її перший виступ для військових збройних сил України в бомбосховище. Тож дівчина хвилювалася, але зуміла налаштуватися та опанувати себе, щоб все ж таки передати військовим емоції, які сама відчувала в той момент. Спочатку було деяке напруження, але потім воно зникло. Зникло тоді, коли я запалила для них саме роковою композицією. Це відкликається на щастя в їхніх серцях і сподіваюся, що вони отримали задоволення. Вже не вперше виступають перед військовими та долучається до благодійних концертів гурт співбратів. Ці четверо – рідні брати. Пісні хлопців вже давно стали вірусними і в соцмережах, і на радіо. Як самі розповідають, подібні композиції ще як піднімають бойовий дух бійців та й українцям подобаються. У нас сьогодні буде 3 пісні. Перша про те, що Москва згоріла і втонула, так, це про корабель. Друга про те, що в городі Херсоні наші хлопці гасять москалів. І третя буде на слова Шевченка «Тече вода з-під Явора». Це навіть був такий випадок, ми колись виступали для військових на ротації, і вони сказали: «Мужики, у нас це була стройова пісня «Москва згоріла і втонула». Звісно, це приємно, ти відчуваєш, що ти чимось допоміг їм. Москва згоріла і втонула. Москва пішла на формакула. Ініціатором благодійного концерту виступив народний тренер «Голос України» Андрій Мацола. Меценат одразу звернувся із пропозицією виступити перед військовими до учасників шоу, а ті, в свою чергу, без роздумів погодилися. Пан Андрій каже, цими концертами хочуть показати, що українці підтримують наших захисників та вірять в них. А також, що навіть тоді, коли над містами пролітають ракети та кулі, наша нація залишається сильною та об'єднаною. Зараз надзвичайно важливо час війни підтримувати наших хлопців, адже і найвідважнішим героям потрібен перепочинок. І ми нашими концертами, нашими виступами хочемо принести саме цей перепочинок хоча б на мить для наших героїв. Пісня – це наша ДНК, це наша душа, душа української нації. Пісня, вона лікує і надихає, допомагає нам піти вперед. Привітав військових та виконавців на концерті і начальник військової адміністрації Кривого Рогу. Олександр Вілков вкотре подякував нашим захисникам за їхню мужність та наголосив, що перемога буде лише за українським народом, а всі окуповані території неодмінно звільнять. Це концерт подяки від наших артистів, від мешканців міста, від всіх українців за той подвиг, який ви щоденно робите. Я дякую і Збройним силам України, я дякую Національній гвардії, територіальної оборони, всім тим хлопцям, що щоденно, ризикуючи життям, боронять нашу державу. Загалом такі благодійні концерти під гаслом «Україна понад усе» пройдуть у 7 містах. Де виконавці разом з командою вже побували та куди прямують далі, для безпеки тримають у секреті. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.